Угорщина, містечко Загонь. Щодня сюди прибуває чимало українських переселенців. На залізничному вокзалі зустрічають волонтери. Кукурудні палички, обов'язково фрукти, як бачите, яблуко, апельсини. Кукурик. Солодощі. Дитяче харчування. Волонтери допомагають з перекладом. Пояснюють, де можна оселитися. Тут працюють добровольці з усієї Європи. Готують для українців і гарячі обіди. Є тут і дитяча кімната. Пані Юдіт показує нам дитячі роботи. Ми тут маємо дитячу кімнату. Тут діти грають та малюють. Можуть розслабитися, заспокоїтися, відчути себе у безпеці. Ви можете бачити, майже всі роботи дітей – це українські прапори, карта України. Вони хочуть миру. Із Загоні жителі можуть дістатися в різні країни Європи. У столиці Угорщини їдуть на соціальному безкоштовному потязі. Ми довго дуже путешествовали, приїхали за дітьми. Зараз ми з Венгрії опять приїхали, щоб за дітьми, щоб відвести їх в Венгрію. А звідки родом? Із Києва. Та чимало українців чекають потяг не у Європу, а додому, в Україну. Стріляли, під ноги снаряди падали. Важко дуже було. Були і в Молдавії, і в Румунії були, і сюди приїхали. Неділю тут, у Будапешті. А зараз що чекаєте? Їдемо на Україну, додому. Повертаєте? Повертаємося. Страшно, їдемо додому. А це вже інше містечко Угорщини – Саволжбако. Тут уже майже місяць живе 12-річний Микита, футболіст дитячої команди «Динамо Київ». Коли просто слышиш звуки, типу, що там в інших містах, це таке, не дуже страшно. А коли вже слышиш, що в твоєму місті стріляють там сирени, це вже страшно. Мама там кожен день мені дзвонить, спрашує, як у мене діла, як я сам. Я у неї теж. Вона говорить, що у них там поки все добре, тільки... Тільки сирени там кожен день. А так все добре. Майже 30 футболістів з України проживає нині тут, у приміщенні тенісної академії. Усі кімнати тут нині заселені юніорами-футболістами 4 українських команд. Це діти різних вікових категорій з усієї України. Це тенісна академія без кордонів. Тут ще ніхто не зміг пожити. Це абсолютно нове приміщення. У нас 26 двохкімнатних кімнат, і в них усіх зараз розміщені хлопці з України. У нас є тенісний контакт з футболістами Кішварда, і вони попросили нас допомогти. Ми не могли відмовити. Взагалі, ми у тенісних академіях в різних містах Угорщини прийняли 400 юнаків-футболістів з України. Тут є все необхідне – їжа, душові, одяг, зручні кімнати. Тренери, що супроводжують хлопців, кажуть, з початку квітня їх чекало відкриття футбольного сезону в Україні. Наразі ж хлопці займаються тренуванням разом із футбольною командою міста Кішвард. Здібні хлопці, вони у нас на контрактах, і за ними наше будущее. І щоб вони тренувались і мали можливість завершити свою мастерство. Як діти, так і дорослі. Всі жителі України вірять, що вже ближчим часом зможуть повернутися у вільну, незалежну Україну.